16-літня Олена Бондаренко мріє стати міністеркою охорони здоров'я. Нині навчається в медичному ліцеї. На лекцію про законодавчу гілку влади прийшла, аби більше дізнатися про роботу парламентарів і про механізми прийняття законів. Я, наприклад, не знала, як впроваджують закони. Це дуже відповідальна справа, яка потребує бути дуже розумною людиною. Вчиться на лікарі Михайло Голик. Однак вважає, що знати більше про роботу парламентарів нікому не завадить. Хлопець зізнається, виконати завдання і створити власний законопроєкт виявилось не так і легко. Професія депутата набагато складніша, ніж я уявляв, і потребує набагато більше сил і терпіння. Провести лекцію для підлітків запропонували народні депутати. Мовляв, щоб зі шкільного віку громадяни вчилися відрізняти повноваження законодавчої і виконавчої влади. Учнівські програми лекції створює освітній центр при Верховній Раді. Діти повинні розуміти мандат депутата Верховної Ради, на що він здатний, що таке депутат Верховної Ради. Це край важливо, тому що на окрузі я стикаюся з тим, що не люди, не навіть депутати місцевих рад не зовсім розуміють, що таке мандат депутата Верховної Ради, які у нього там границі, на що він впливає, на що не впливає. За два дні у Дніпрі лекції прочитають 200 школярів. Також будівлю обласної ради виставили експозицію «Інфорада». На ній доступно про основні функції парламенту. Виставку може відвідати кожен бажаючий. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».